Первомайську назріває черговий скандал за участі міської адміністрації на чолі з мером міста Людмилою Дромашко. Одне із відділень закритого акціонерного товариства невідомо, як перетворилось на власність територіальної громади в особі Первомайської міської ради. В ситуації намагалась розібратись Катерина Лисюк. Підприємство «Битрадіотехніка» існує ще з радянських часів. В 1993-му, після ухвалення закону про приватизацію державних підприємств, його викупили працівники та перетворили на закрите акціонерне товариство. Зараз майстерні підприємства працюють по всій Миколаївщині. Підприємство працює до сих пор, обслуговує населення по місту, ремонтує телевізори. Майстерня у Первомайську ділить одну юридичну адресу з кількома іншими підприємствами. В 2015 році колектив подав офіційний запит на ім'я мера міста Людмили Дромашко на присвоєння окремої поштової адреси. Два місяці нам ніхто не давав відповідь. І потім в 11 місяці 2015 року нам прийшло цікаве пропозиція від мера Дромашко, щоб ми викупили свою майстерську у неї. На що у мене виникла куча цікавих питань, яким способом наше імущество місті з людьми оказалось у мера. Як виявилось, поки колектив збирав необхідні документи, у 2012 році усі приміщення підприємства були приватизовані на ім'я територіальної громади Первомайська в особі міської ради, а земля під ними стала власністю аграрної академії. Виникає питання, якщо дається земля аграрки з постійним госактом на постійне користування, як може виділятися акт під об'єктами, не принадлежащими аграрки? Як може мер підписувати таке? За роз'ясненнями ми звернулися до адвоката Івана Шкіля, який взявся розібратися в даній ситуації. Возникла ситуація, що грубо нарушено право собственності даного підприємства, трудового колективу. Безосновательно лишили колектив права собственності на дане недвижимое имущество. Соответственно, і потеряло підприємство право отримати в пользування або в собственность земельний участок, на якому знаходиться ця недвижимость. Адвокат пояснює, що вирішити цю ситуацію можливо лише в судовому порядку. Колективу необхідно подати позов до суду, щоб скасувати рішення як по земельному питанню, так і за фактом передачі майна підприємства у комунальну власність. Крім того, підлежить встановленню в рамках уголовного производства, яким образом ця ситуація взагалі виникла. Тобто це було либо по халатності якогось чиновника, либо групи чиновників, либо умисно. Тобто це все підлежить встановленню в рамках уголовного производства органами досудебного слідства, дальнішим судом. З цими ж питаннями ми звернулися і до райвідділу Національної поліції Первомайська. Там на камеру повідомили, що вже ведеться кримінальне провадження за фактом перевищення службових обов'язків. Але і в міліції, і в міській раді від коментарів відмовились. Не дочекалися ми їх і від мера Первомайська Людмили Дромашко. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.